вичікали, ми вибираємо ті, які... На інтерактивній дошці ми багато навчилися. Надія Васильівна підготовувала нам всякі завдання на дошці. Читаємо усякі загадки, ребуси. Надія Васильівна показувала на уроці основи здоров'я, як треба обережно поводитися з огнем. Впливає і на розвиток дітей. Вони навіть зараз у нас по новій програмі є уроки інформатики. Навіть пробують і самостійно складати презентації. І так само за допомогою цієї дошки ми можемо проглянути їхні роботи. Ну, на літературному читанні вона, наприклад, дуже добре для мовленнєвої розминки. Деякі вчителі насторожено до цього ставляться, деяким вона дуже допомагає у роботі. Ще би нам трошечки треба більш вдосконалити знання саме вчителів з використання тих чи інших мультимедійних засобів. Але ми стараємося, наші вчителі навчаються.